У виборах депутатів до Хмельницької обласної ради лідирує політична партія «За конкретні справи». Такі дані повідомляють у штабі Хмельницької обласної організації Аграрної партії України. У нас сьогодні опрацьовано близько 93% голосів виборців. За нашими даними, до обласної ради проходить партія «Конкретні справи» близько 18,1%, «Солідарність» приблизно з відсотками 17,1. Проходить аграрна партія близько 11%, партія «Батьківщина» теж близько 11%. За попередньою інформацією штабу аграрників, 5-відсотковий бар'єр подолала також «Свобода», радикальна партія Олега Ляшка та об'єднання «Самопоміч». А от сайт партії «Солідарність» повідомляє, трійку лідерів утворили «За конкретні справи», «Блок Петра Порошенка» та «Батьківщина». Підрахунки свободівців мають такий вигляд. Першими йдуть «Блок Петра Порошенка», другим йдуть «За конкретні справи», третім йде «Свобода». Так як, ну, по одним даним, я не знаю, хто які інші дані, у нас є десь паралельний підрахунок, і він співпадає з підрахунком «Самопомічі». На запитання, чи будуть об'єднуватися з іншими партіями і з якими саме, Іван Гончар поки що говорити не готовий. Зараз зарані говорити, ми дочекаємося результату виборів і будемо думати, як нам десь політично об'єднуватися, хто б нашими буде політичними опонентами. А от аграрії вже визначились, хто із прохідних партій до облради найбільше розділяє їхні інтереси. Ми на політраді партії обговорювали питання кооперації. Найближче для нас є з «Солідарністю». Тобто я бачу, що ми вже матимемо значно більшу кількість голосів, ну і ведемо переговори з іншими політичними силами. «Солідарність» поки що не береться озвучувати можливе об'єднання ані з аграрною партією, ані з будь-якою іншою політичною силою. Але точно зрозуміло, що без їхньої підтримки сформувати більшість в обласній раді не вдасться. Так вважає політолог Микола Олійник. На його думку, саме «Солідарність» може стати осередком, навколо якого будуть об'єднуватися інші. Зазвичай в регіонах копіюють структуру коаліцій в парламенті. Якщо виходити з цієї логіки, то, на мою думку, об'єднаються в коаліцію в обласній раді. Це «Солідарність», «Батьківщина», «Самопоміч». І якщо йти за логікою не тільки парламентської коаліції, а Революції Гідності, то абсолютно логічним, на мою думку, було б об'єднання із «Свободою». Якщо ж коаліція сформується на чолі з лідером перегонів партією «За конкретні справи», то, на думку Миколи Олійника, це може розцінюватися як зрада ідеалів Майдану. Якщо пам'ятати, що засновником, і, на мою думку, не лише засновником цієї партії, є народний депутат Герега, а він уславився голосуванням за диктаторські закони 16 січня, то союз «Солідарності», БПП і партії Гереги «За конкретні справи» було б нелогічним. І, як каже той самий Луценко, правда, з іншого приводу, зрадою ідеалів Майдану. Нагадаємо, до обласної ради нового скликання увійдуть 84 депутати. Надія Драганчук, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.